Всім привіт, друзі! Це канал Game Life.ua. І ми продовжимо наше проходження такої гри, як Final Fantasy XVI. Як ви помітили, то я цього разу не на головному скрині починаю свій випуск. Це продовження нашого міні-випуску з Сварогом. Я ще не вирішив, як я буду випускати їх. Чи день за днем, оці два випуски підряд, 2 дні підряд, або все ж таки доведеться робити паузу в один день. Поки що не знаю, подивимося. Так що, коротше, ми нарешті перемогли дракошку. Якщо ви не бачили, це було прикольно. Тож йдіть бігом і дивіться попередній випуск. Все, ми всіх перемогли, Сварога перемогли. Це дійсно прикольний епічний бос. Дійсно, він поки що взагалі ранг S, Атлас також був такий прикольний. І Сварог також. Ці два ранга S, вони типу офігенні. А ці всякі бій, говно, коротше. Ну, там був, правда, один пітушар, на якому в мене жопа трохи підгоріла, тому що я трохи офігел. Оце саме перший ранг S. Він не складний, просто я, коротше, не знаю, я тоді ще, напевно, не вміг грати. Ну окей, тож, по головному сюжету, правильно? Давайте, вперед, пігнали. Clive? But if you're here, where the hell is everyone else? Don't tell me. They're all right. But it's a long story. You lot don't do things by halves, do you? Well, at least everyone's still breathing. Now, as for these writings, I'm sorry to say, Clive, but if you had those, you'd be... Sitting under a pile of rubble, I know. But we were able to save a few bits and pieces from the ruins, most of which ended up being used to build this place. The more personal items we gave to the next of kin. In the case of Sid's things, that would have been mid. Then I'll check the workshop. Так, одну секунду, друзі. Кора, место? Кора, нет, иди сюда. Место. Давай, девочка, молодец, ложись. Давай. Умничка. Да, вибачаюсь, це собаці. Так. Це я собаці. Так, коротше, мене собака трохи відволікла. Search Mid Dungeon, треба, коротше, до міда. Ми розповіли про те, що з нами трапилося, на жаль, те, що Джил захопив в полон, те, що Одін насправді дуже сильний. Але що там нам потрібно з мід, я, якщо чесно, не зовсім поки що зрозумів, що це таке інспект. Дневники мід. Щоденники, точніше, да? This looks like it's from Sid's old diary. But you'll already have read it. I'd better keep looking. Прикольно, це, коротше, Сід щоденники, да. What do we have here? Oh. Sid's pipes. Something tells me Mid won't be needing these. Це по сигарети, да, Сіда, сигарки. Continue searching Mid Dungeon. Please tell me Mid is all right. Так. Та з Мідом все добре, точніше з нею. I remember seeing this doll in Sid's cellar. I wonder if it was Mid's. Якщо чесно, я щось провтикав, коли ми перший раз побачили Мід, зустріли, там вона казала, що вона дочка Сіда. What's this tucked inside it? О, ніфіга ся, Міда Доу. I know you like... Так. Я знаю, що ти любиш загадки. Да, riddles — це загадки.
Тож, гадаю, тобі сподобається ось це от. З усіх моїх винаходів, да, це найкраще. І тому, вибираючи місце для відпочинку, я згадав твій. От ти не знаєш, що таке опис, якщо чесно. Донечка найдорожча. Найдорожча донечка, коротше. And now I sleeps here in the first season. І зараз я. І тепер вона спить, точніше, да, у першій кімнаті. Мені доведеться попрацювати над останньою рифмою. Щасти тобі. Так, щось не зовсім, якщо чесно, зрозумів. Я знаю, що ти любиш загадки, да? Тож гадаю, що тобі ось це от сподобається. З усіх моїх знаходок, да, винаходок, знаходок, this one is the best. Це найкраще. And so when choosing its place of rest, і коли ми вибираємо місце для відпочинку, я згадую твій опус, дорога донька. І зараз він спить тут зі мною, я так розумію, да, на першому місці. Я придумаю, мені ще треба попрацювати над останньою рифмою, тож удачі тобі. Ну, коротше, якось так. Sid's best invention. Huh. That sounds promising. So Sid hid something in Mid's first opus. But what would that be? Perhaps Otto might know. Що таке взагалі опус? Тому що я не знаю, що таке опус. Так. Фігово, знаєте, що коли ти граєш з англійською мовою, це те, що тобі постійно потрібно бути на чеку, як то кажучи, да? І хоч на якийсь там малесенький проміжок часу ти відволічешся, то все, ти вже загубив суть, да, розмови. Well, did you find anything? Possibly. You wouldn't happen to know what Mid's first opus was? Opus? That girl's as tone deaf as a banshee. Unless you mean the orchestrion. She couldn't have been more than, what, 11, 12 when she cobbled that thing together? It surprised us all. Not least her dad. You should have seen how proud he was of the little scamp. What's that battered old box have to do with anything? I think Sid may have hidden something inside it. Wouldn't surprise me. Those two and their bloody treasure hunts. Half the things in the hideaway were hidden one time or another. Коротше, він інспектор оркестріон. Оркестрон. Що таке оркестрон? Це типу там, де я все згадав. Це теж музика, да, грає, напевно. Угу, да. І там Сід, напевно, щось спрятав. I didn't break it. Well, I didn't break it. What didn't you break? Nothing. We didn't break nothing. We definitely didn't break the orchestrion. What's wrong with it? It's broken. Except when it isn't. See? And you had nothing to do with this? Nope. Nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. So we pressed all the buttons. Like this. Ми просто захотіли послухати всі пісні одночасно, тому ми натискнули на всі кнопки одночасно. Ну там якийсь ключ. Да. All too well. All right, out of the way. Який пароль? Цікаво.
Something caught on one of the gears. Did you break it? Can you fix it? No, I mean, yeah, yes. There. How about now? You fixed it! Sid fixed it! He more than fixed it! Yeah, new music! Huh. Never heard this one before. They started playing when I removed this. Whatever it is. Так, а що там витащив? Ніфіга собі. Well, Ти don't рішив look at me. витащити таку деталь? I can tell you it's important, though. Sid showed it to me once and said as much. Said it was the stuff dreams were made of. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Let's see if we can make some dreams come true. Це якась, типу, деталь для двигуна. Тому що, пам'ятаєте, Міт нам казала, що щось не так з двигуном. Variable can be trade for give. Угу. І музика Сіда відкрилася, да? Музика Сіда, до речі, прикольна. Мені подобається. Just the two I was looking for. Aye. Lose a patient? Actually, yes. The Crown Prince just left. Dion left. О, бляха. Unless you've another word for stood up and walked off. Я тільки про нього нещодавно left. згадав. He did have the decency to leave a message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we go after him? No. We're not the prince's keepers. He's free to do as he sees fit. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed. Much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this realm's princes and their aversion to rest? Ask me when I get back. Though I may be sometime. Then at least try to stay safe. А де він був? Я його But if that шукав. fails, try to stay alive, eh? Цікаво, де цей принц був, тому що я його шукав. Every moment I waste here, the further the flagship sails. I have to get back. Пум-пум-пум. І з'явилася купа нових побічних завдань. Жестяк. Да, цікаво, де був принц, тому що я його шукав. Ми спеціально в попередніх випусках, якщо ви пригадаєте, ми бігли по нашому цьому місту і дивилися, і шукали Діона, але ми його не могли знайти. Ну і де там нова пісня? Це вона, типу? Так, ладно, пофіг. Там пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну і коротше, і Діон зник. Да, він збіжав. Як буде збіжав? По-українськи. Українською мовою. Зник? Ну, зник це іщез. А збіжав. Ладно. Цікаво взагалі, куди він піде. І, до речі, вони сказали, що він до кінця не відновився. Да? Що в нього є рани, які поки що не залікувалися до кінця. Sid, do you recall the flowers I had you bring back to the yard? Vaguely. Is something wrong? I'm afraid so. I was able to get most of the Morganbeards to take root, but they rarely flower. I fear the soil here does not agree with them. However, I believe I have a solution. I can't wait to hear it. I'm going to marry the Morganbeards with Morbles. I know, but hear me out. Morbles are possessed of a highly choleric temperament.
The fire which drives them appears to be maintained by an abundance of nutrient-rich ether drawn from their environs. I believe that by grafting a marble vine to a morganbeard, the appendage's wealth of vigor-inducing nutrients might well stimulate the flower to bloom. The endeavor, I assure you, is scientifically sound. I simply need a vine to prove the theory. And all you need is a single vine from an ordinary marble. That is correct. A single vine. As for the marble, I fear ordinary may not suffice. But, as luck would have it, a most extraordinary specimen is rumored to haunt the swamps of Reserve. Why, a notice concerning this very creature was only recently posted on the hut. How timely. Well, Та ладно, що дійсно, що якась петушара з'явилася на хантерборді, я щас... він там просто казав, що треба знайти, да, якусь... Коротше, він там хоче якісь там растіння між собою, да, соєдинити, щоб там щось отримати. І йому треба інгредієнти. Single wine якийсь там, да. І ці штуки, ця штука... Я спочатку думав, що просто віно, типу, йому треба в магазині купити. Так і думав, о, прикольно, швидкий квест. А ні, ніфіга, він сказав, що там щось можна, коротше, здобути з какого-то там елітного моба, блін. І він розташований на хантерборді, коротше, так що типу іди подивись, я такий, та ви дістали. Я сподіваюся, що це хоча б не ранг S, правильно? Вот, Marble sightings. I hear your brother isn't a fan of Carrot Koopa. If every carrot of Rosario is anything like the one that just got posted on the board, I can see why, Koopa. Так, це останнє, сподіваюсь, да? Carrot. Угу, ранг B. Whisper Waters Rosaria. Да. Це я просто перепровірив, знаєте, я таки думаю, блин, карот, це ж морковка, наскільки я розумію, блин, да. Якщо ви натрапите на моркву, яка торчить з грибов, free read, коротше, я щось не розумію, не намагайтесь витягнути її з болотистого ґрунту. Насправді це зовсім інший корніплод, екзотичний від мурбу, який використовує видозмінену, схожу на моркву ліану, як приманку, щоб наблизити здобич перш ніж злитися з картом і проковтнути її цілком. Жорстокий спосіб, у який природа використовується ці часи of privations to hear adventures. Коротше, такі часи на свою користь. Коротше, він знаходиться в Розарії Whispering Waters. Ну, окей. Будемо шукати, коротше. Ранг Б не дуже важкий. Август. All right, Clive. Blackthorn told me you helped him out again. Tough of that. Speaking of which, I'm actually a bit, Worried about him. And you want my advice. afraid so. It's a bit of a funny one, this, but I saved this posh knob while I was out on a mission, and he gave me this flashy ring to say thank you. So, obviously, I show it to Blackthorn, thinking he'll be impressed, only for him to go white as a sheet and quiet as a curl instead. Try as I might, I can't for the life of me work out what could have got him upset like that. And seeing as how Blackthorn opens up when you're around, I thought maybe... I'd speak to him again. Well, I suppose there's no point leaving him to stew. Cheers, Clive. I'll be sure to pay him a visit as soon as I have a moment. All right, I'll meet you by the forge then. You come along when you're ready. Це що, він знову хоче, щоб ми з Кузнєцом поспілкувалися?
Це ж його наче коріш, наскільки я пам'ятаю, да. Угу. Так, ну окей, зрозуміло. 1, 2, Діон зник. Там треба морковку замочити, а тут що? She can't kick this. Glory to Griga. There you are. And not a moment too soon. What's happened? Taya's busy working herself into an early grave. Since the arrival of her latest patient, she's refused to stop, even for a moment. I've tried offering to see to him in her stead, but she won't hear of it. Clive, she hasn't left the infirmary in days. She's pushing herself too hard. And if she doesn't rest soon, will you talk to her? Order her to her chambers if that's what it takes. Because if she keeps this up, I fear the hideaway will be without its best visitor before too long. I know better than to order Taya to do anything. But I'll speak to her. Thank you. I pray you have better luck Він, than I коротше, did. переживає, да, турбується за Таю, тому що вона працює без перерви, і він лякається, що якщо вона таким чином продовжує працювати, то вони залишаться без лікаря. Well, Taya, Rodrigo is worried about you. And if what he says is true, then so am I. We all admire your dedication, but you do need to rest. I will, when it's time. Until then, I'm staying put. We owe him that much. Who is he? Someone from my past. Someone who doesn't deserve to die alone. It won't be much longer. The crystal's curse has almost finished its work. If I had the tears, I could ease his passing. But without them, we've nothing that will touch the agony of those last few hours. How would tears help this man? Not my tears. Tears of mercy. Alicia, it's the only thing strong enough. You wouldn't, Taya. Surely. There must be something we can do for him. Sometimes an easy death is the greatest kindness we can offer. You do well to remember that, Rodrigo. I will. We have all the ingredients we need for Alicia Balwam. It needs to be fresh, though, so we rarely have much to hand. I can make the draft if you can bring me what we're missing. Just tell me what you need. There is a species of venom-weeping spider that lives in the forests of Norvent, near Lorbert's Pass. Bring me one of their eyes. Preserve it as best you can, but avoid contact with the tears. I'll make sure the other ingredients are ready before you return. Ну, окей, друзі. Thank you, Clive. Да. Коротше, цей чувак помирає. Да, це от болезнь кристалу, да, Crystal Curse, прокляття даже не кристалу. І... От тут, бачите, баг, от правда, з цим фігньою. Я вже поспілкувався з ним, бачите, а він все одно, блін, мені показує, що він є. Та я поняв, що кару треба, блін. Що треба морковку замочити. Так, стоп, а що це таке? А. Да, це він. Paul said it was an arm. Коротше, да, і що чувак помирає, на жаль, да, і вже... Ну, коротше, єдине, що можна зробити, це облегчити страдання. І для цього є якісь такі спеціальні ліки. Треба от мені знайти інгредієнти. Блін, ребята, ви ж задрали, давайте живіть спокійно. Що у вас за депресуха? Bloody hell, Clive. Not this again. And you got better things to do with your time. That remains to be seen. August tells me he showed you a ring, and that the sight of it clearly upset you. Would you mind telling us why? Він йому Come on, показав кольцо, і Bottling це it up ain't gonna його, help no one. If it типу, weren't the ring, апсет. and it was something I said, then I'm Коротше, не sorry. почав грустіть. It was the ring, right? It brought back some unhappy memories, that's all. Memories better left forgotten. Да, Memories of тут what? було кільце, це кільце з, ну, вона мені нагадала спогади, да, щасливі. Але це вже давно забуте.
There are things we'd all rather leave behind, Blackthorn. But sometimes it helps to talk about them. And sometimes it doesn't. Is that so hard to understand? Да, іноді треба поспілкуватися з кимось, щоб тобі стало легше. Кузнеця чая, а іноді і не треба. Так що давайте відведіть від мене. Don't be like that. Fine. If it'll get you off my back. That ring you flashed was the work of Zoltan. We apprenticed together back in the day. You've never mentioned him before. Why would I? I ain't seen him in decades, and the last time I did, we almost came to blows. The ring brought it all back. I could tell it was one of his the moment I saw it. Vast has improved, though. More than I thought possible. That thing's a work of art. So it was a nice ring. Worth a few gil, maybe. What's it matter to you? It matters because engraving metal's a nightmare, and I've got no bloody idea how he managed it. The fact is, I couldn't make anything even half that detailed. So what? You're an armorer, not a jeweler. I'm the Hideaway's master craftsman. I'm not stealing a living at some backwater village forge. My armor keeps you lot safe, and my swords keep you dangerous. As far as I'm concerned, every swing of my hammer's another blow struck in the name of our cause. So I put my heart and soul into my work. Because the curse breakers deserve better than second best. And I refuse to be shown up by the likes of Zoltan. Very well. Why don't we go and pay him a visit? Learn his secret. I doubt Ой, he'd be too трешак. happy to see me. Коротше, чуваки, що ви розуміли? В нього був друг, коріш, да, подмастер'я, чи хто, чи вони разом починали, це не важно. І це було його кіце. Да, і от він нещодавно до нього дійшло це кіце, і він на нього подивився і побачив, що цей типу ублюдок його покращив. І зараз це як work of art, да, типу, і це просто незрівняна робота, і тут просто це просто якесь чудо, да, типу на кіце. І этого, коротше, перекусив губу, тому що він не може це кіце таке саме зробити, да, з такою самою деталізацією. О боже мой, це ж такий, знаєте, типу, драма. Then just this once, make peace with being second best. Swallow your pride and focus all your energies on the task at hand, keeping the curse breakers armed and armored. Provided you can do that, you'll hear no complaints from me. But if you can't, and it's going to distract you, we need to do something about it. What'd you say, Blackthorn? You know he's right. And it's not like you'll be going alone. All right. Magic. So, where do you reckon old what's-his-name is then? Zoltan, was it? In Dravozd, my old village. He won't have left. He's the chief. Dravozd, eh? That rings a bell. Not far from Tabor, right? Just north of the fields of Karava. Got that, Clive? Meet us at Dravozd as soon as you can, yeah? And I'll make sure Blackthorn don't get... Good luck with that. Коротше, ми йдемо шукати цього Золтана. Золтан – це мастер, який зробив кіце, щоб випитати в нього секрет того, як він зробив це кіце. Ось так от. Ось так от. Так, а це у нас навіть є головне завдання. Return to the Ironworks. Ух ти, прикольно. Так, окей, це. Так. Марта Арест. Давайте, напевно, спочатку підемо, пошукаємо елітного моба. А як там було Whispering Waters, начебто, в цій морковці? Начебто воно там і є. Ну-ка зараз підемо швидесенько перевіримо. Фігово, що не пишеться, коротше, знаєте, типу, не можна подивитися, правильно я пам'ятаю чи неправильно. Блін, офігеть, скільки вже часу пройшло. Я пам'ятаю перший раз, коли ми прийшли сюди з
Цей от. Заджив. Угу. Як ми тут все проходили. Прикольно було. Ех, так. Спогади. А, кстати, до речі, ми сюди наче жив не ходили. І чи ходили, я вже не пам'ятаю. А, ні, ходили, ми тут були. Я згадав, все було там. Thanks, girl. Ну, походу, вон тут і є, да? Угу. Ну, ранг Б, друзі, це не так складно. До речі, він похож на якогось першого моба елітного, пам'ятаєте? Боса, точніше. Зараз. Так. Так. Ай, блін. Ух. Так. Він просто впав. Сам причому. Ну, як я і казав, що це буде не складно. Так, а де ти? Ого, прикольно. Ого-го-го, это было красиво. Блин, живучий, зараза, бачите? Сколько у него, блин, жизни, життя. Так. Ну давай, камон, блин. Ні. Так, все, кінчаємо. Все зробили. Це от Marble Flowers, коротше. Ми це зробили. Definitely anything but ordinary. Now, let's get this vine back to the yard. Угу. Да. Так, окей, ми це зробили. Потім що у нас? Треба знайти Золотана. Так. Давож. Ну, я поки не хочу сюди. Так, а тут що у нас Wing? Deliver the marble tending to... Так.
Так, sway emittering. А, да. Треба знайти, коротше, око якогось там слизняка чи когось. Ось воно там. Підемо зараз туди. Так, скільки ми там вже записуємо. Опа. Так, окей, як тут блін, цей лоствінг, він, до речі, якщо чесно, дуже незручний в плані планіровки, блін. Особливо для якихось там нових мешканців, тому що, блін, ти хрен поймеш, як чесно, як треба бігти. Так, поки що чекабота визвати ще не можу. Так, а тут же можу. Ні? Ну камон. Та йо-моє, ну друзі, а чому я не можу чекабота визвати? Оце от, якщо чесно, теж така фігня. Я ж вже вийшов, блін, з... Опа, хто такі? Це хто? Гобліни? А, прикольно. Ні, друзі, я на вас навіть не хочу звертати увагу. Чесно. Взагалі, просто, блін. Настільки пофіг, що просто як тільки можна, блін. А, вот, да, сіли павукою, правильно? Давай, зараз жахнемо. Та йома, ніфіга себе, дивіться, які вони живучі. Капець. Жесть. Я би навіть вийшов, блін, да, за межу бою. Так. Зараз. І... Офігеть, прикидуйте, я його, блін, ще не вбив. Я ж кажу, що це за моби такі? Чого в них так багато життя, жизні? Так, не все. Дивіться, третій скіл Рамуса так само не вбиває цього павука. Да, вони дуже живучі. Прямо занадто, якщо чесно. Прямо занадто. Так, і ми з цим впоралися. Правильно? Hopefully one will be enough. Rodrigo Що там кажеш? prepared the other ingredients by now. Все, да, інгредієнти готові. Так, і тепер залишилось останнє. Йдемо дізнаватися про рецепт. До речі, наш кузнець, він з Далмакійської республіки, блін. О, прикольно. Це, до речі, стоп. Це, до речі, те місце, пам'ятаєте, ми тут були і нас не пускали. Да, о, це круто. А ну-ка, пропусти. Kicked out already? No. This charmer ain't letting anyone through. Прикольно, тут виходить, якщо, бачите, от, до речі, прикольні ці побічні завдання, тобто, якщо я не виконав це завдання, це місце би не відкрилось би мені, да? Якщо б не виконував побічні завдання, чека-бота би не було, ну і так далі, там, Lost Wing, коротше, там, ну, чесно, дуже прикольно зроблено, дуже. Chief's orders. No one's allowed in without his say-so. Not that I'd have let you in anyway. You look like trouble. I suggest you go home.
Та ми не That's виглядаємо what I'm як trying to do, you небезпека. little prick. Ain't changed a bit, have you, Snotty? No. It isn't. Blackthorn. Long time no see, eh? What the hell are you doing here? Well, it was meant to be a surprise, but since you are so nicely, I'm here to see Zoltan, you fucking numbskull. Now let us through. All right. Батько прийшов. Just don't go starting anything with the chief. Мені бляха потрібен Золотан, тому Promise I won't throw the пропустив first нас. punch. That good enough for you? Бачите, він був відомий, Бен, що його навіть стражник знав. Go on then. Much obliged. Ну, то, що прямо навіть, але, типу, те, що знав його стражник. Так, і ось тут, коротше, наш Блексміт виріс, так? Його рідне містечко. Ну, нічого так. Якщо дивитися на всі інші, да, домакінські міста, то непогано. So this is Dravosht. Not much going on, is there? It's a smithing town. When I was a lad, you'd have to shout to be heard over the sound of hammer on anvil. Clive, you're good with people. You speak to Sultan. Hey, you ain't backing out now, are you? There's a river of bad blood between me and the chief. But if someone can build me a bridge, then I'll cross it. All right. I'll see what I can do. А Золотан це Appreciate типу it. чіф. He'll be near the forge on the hill. It was our master's. He'd have inherited it when I left. Forge on the hill. Good luck. You'll be needing it. Так, ну цікаво. Він сказав, що він, коротше, не в дуже добрих відносинах, да, з чіфом. Тому, коротше, тому йди, коротше, розбирайся сам. Так, а що у нас тут є в мерчанта? A new song, 40 тисяч, капець, блін. Я не знаю, друзі, я, напевно, потім буду бігати, блін. New song. 40 тисяч. Ну ладно. Візьмемо. Візьмемо пісеньку за 40 тисяч. Mama, Чому б ні? hasn't Papa come back yet? Йо-моє. Hotter, damn it! Those miserable flames wouldn't melt butter, let alone iron. Pardon the intrusion. I'm looking for the chief. That'd be me. It's a pleasure to meet you. I'll bet it is. Keep the gates closed, I tell him. Well done, Snotty. You're not welcome here. Get out. Before things turn nasty. Blackthorn's here. What did you say? He's traveled a long way to see you. Yes, has he? He's waiting. Down by the gates. Then I suggest you take him with you when you leave. Didn't you apprentice together? Да, коротше, ну, да, привіт, ти чіф. Так, я чіф. Але грьобаний стражник, я ж йому казав нікого не пропускати. Коротше, тобі тут не раді, тому виметайся вон звідси. А я прийшов з Блектроном, чи як вони там його звуть. Що? Насправді? Він тут? Він такий, да, він тут, він там тебе внизу чекає. Ну що ж, тоді, сподіваюсь, ти його візьмеш з собою, коли будеш биратися звідси. Так, знаєш, добрий такий чувак, блин. What if we did? Fuck! We're getting nowhere. These bearers' flames are next to bloody useless. We're never going to be able to fire up the forges unless we can find some new crystals. I'm a busy man, as you can see, so do me a favor and piss off. Oh, Я, and if you're struggling to find your way out, коротше, ну... Бізімен, боже мой.
У мене, коротше, немає вільного часу, тому, коротше, не витрачай і збирайся геть звідси, блін. Us Blackthorn. І якщо ти, коротше, забув, Prick як knows exactly where the вийти exit is. звідси, то запитай у He's not Бектрона. wanted here. And neither are you. Коротше, йому тут не раді, так Alright. само, як і тобі. I'm going. А тут, коротше, вони намагаються запустити, я так розумію, Please, як Chief, він you've там got to do називається. something. If this keeps up, we'll be ruined. Вони намагаються запустити I suppose we could try кузницю, working copper коротше, але instead. недостатньо If we полум'я. had the ore. Тому що вони раніше використовували кристал вогню, але, ну, як то кажучи, його вже нема, да? Вогненого кристалу. І залишилися тільки байри, але їхніх сил недостатньо. До речі, Клайв, ти взагалі іфріт, і твого полум'я тож повинно було вистачити. Mama, why hasn't Міг би якось поторгуватися, да? Давайте я вам запущу цю штуку, а ви з нами поспілкуєтесь. Let me guess. Zoltan told you to piss off. As a personal favor to him, yes. Well, at least he didn't beat about the bush. There'll be no talking him round. Not after what I did. Which is what exactly? If we're to help, we need to know. What turned the village against you? I left. Dravozd. Zoltan. The burden of leadership our dying master dropped in our laps. All of it. There are two kinds of smiths in this world, you see. My kind, who are in it for the love of the craft, who labour on a single piece from dawn to dusk to get it just right. And the other kind, who are in it for different reasons. People like Zoltan, whose work is quick and cheap. The kind of smiths who shit out a few hundred blades, reap the profit, and divvy it out among themselves. There wasn't a single day we weren't at each other's throats. And bit by bit, people started taking sides. You would have torn Dravozd in half had it gone on. So, I left. You didn't have to do that. Zoltan's a better chief than I would have been. His way of doing things kept food on people's tables. Dravozd prospered without me and my lofty ideals getting in the road. Until the crystals run out at any rate. Without magic to fire the furnaces, this place is as good as dead. It depends on how you look at it, though. There's got to be other ways of making fire. We manage it in the Deadlands. Thanks to Sid's ingenuity, yeah. He saw all of this coming, knew crystals were the problem, not the solution, and spent years coming up with ways of doing without. You know what I mean, though, right? Where there's a will, there's a way. What I'm trying to say is that it's not your fault. You couldn't have predicted this. It doesn't matter whose fault it is. I don't want to be the greatest smith alive just because I happen to be the last. Clive. Dravozd won't last long without its furnaces. So, do you think it's time we shared Sid's bellows with the world? The way I see it, it's your decision to make. Hold on, Blackthorn. Sid made those things for us. They give us an edge over the rest. And you'd be throwing it away. All right. Do it. This place was your home. I won't abandon it to its fate. Sid's creations were never meant to be hoarded. It was only ever a matter of time before we shared them. Let this be another step on the road to freeing Valisthea from the prison of the Crystal's blessing. Dravozd will show the world that it's possible. Wouldn't you agree, August? When you put it that way. Коротше, пам'ятаєте, це те, що ми hearing Sid speak. казали, да, взагалі про цей світ, що люди тут звикли використовувати кристали. Тобто тут був кристал вогню, кристал холоду, кристал води, кристал вітру, ну, коротше, всюди кристали. І їм, наприклад, не треба було щось думати, як, наприклад, зробити вогонь. Да? Вони просто брали кристали, і кристали нагрівали те, що їм потрібно. І зараз, коли кристали зникли, вони не в состоянні самі добути вогонь. Да, вони, от бачите, використовують знову байерів.
Але цього недостатньо. І от Сід знайшов там якусь фігню, да, щось там потрібно, я так розумію, до двіжка було, чи до двигуна, чи що. Якась розробка міда, чи я чесно не пам'ятаю. І, в общем, ця штука може допомогти їм запалити їхню печку, а якщо ви цю печку не запалите, да, кузницю, то це місце загине. В общем. І ми вирішили все ж таки допомогти, да? Тому що це, типу, був його дім, тож, коротше, ми допомагаємо. Beyond the grave. Thank you, Clive. Shall I go and fetch the plans then? I know I'm off by heart. I'll be needing some help, though. Building a furnace isn't exactly a one-man job. Do us a favor and round up anyone strong enough to lug a brick or two with you, August. All right then. And I've got a job for you too, Clive. Finding me some salamander skin. I need leather for the bellows and nothing else will withstand the heat. Luckily for us, salamanders feed out in the fields of Karava. Time for a spot of hunting, then. Він що, типу, хоче побудувати якусь окрему, типу, кузницю, чи що, блін? Так, ну зараз, в общем, подивимося. Нам знову треба когось там добути. Але добре, що це не так-то далеко від нас, правильно? Коротше, бачите, друзі, тут все ж таки насправді дуже багато всяких побічних завдань. І ти так спочатку думаєш, да, там, зараз, сьогодні підемо, там, Одін, жив, будемо їх визволяти, вся фігня і так далі. Але бах, і в себе. Там моб, там завдання. Ось тобі і вже назбиралися на випуск. Да. Я про час кажу. Просто, блин, якщо, от, наприклад, грати 3 часа і потім кидати це відео 3 години, то, блин, мені здається, що це буде взагалі незручно вам. Та і мені також. Ну ось і Саламандр. Так ми ж його вже вбивали, блин, наче, блин. Цей дракошка... Кстати, можна подивитися, може мені самому потрібні якісь реси від нього для крафта чогось. Треба, кстати, до речі, погуглити. Пам'ятаєте, в мене ж там є жовтий шмот, але я не можу собі його... Ууу! Да, прикольно. Слухайте, а мені подобається. Все ж таки непогано, я вивчив. Ай, блін, промазав. Так, зараз, секундочку, все. Ігри закінчилися. Так, раз, два, 3, 4, 5, 6, опа. Так. І... Ну ладно, задевает. Вибачаю, що так довго, просто хотів погратися трохи там, знаєте, по скілам, подивитися, як можна ще робити. Salamander Skin, Dragon Talon. I dare say that will be enough for a decent set of bellows. Так, ну що? А до речі, ми ж можемо отак от зробити, правильно? Чому будемо бігти? І витрачати час. Час гроші. Треба... Опа, ніхуй... Тут ж двіжуха зробила. Та ти що, подивись собі. Прийшов, коротше, істинний король в це місце. І зараз місце засіяє. Буде вогонь і все буде добре. На тобі, друже. Any trouble finding the skin? Nothing I couldn't handle.
Були якісь проблеми з здобутком кожи? Та ні, ніяких, з якими не міг би впоратися. There should be plenty. Ну, цього Right буде then. достатньо. Time to put these louds to work. Давайте Everyone візьмемо pulls цю their weight, кожу we'll для be finished роботи. in no time. А, він, коротше, розробку, він це воздухом, да, типу. Well, I'll be damned. I honestly didn't think it'd work. But it's hot enough, all right. And without a single crystal in sight. You know what this means, don't you? I do, yeah. Dravost is saved. Коротше, подув зробили, правильно? Щоб розпалити Sorry about костер. earlier. I take back everything I said. That thing you built us is an honest-to-God's marvel. You've saved our village. It's Blackthorn you should be thanking. He oversaw the construction. Give this to him, would you? What is it? Pet coal cinders. After he left, I spent years trying to eke the most out of our forges. That there was my answer. Chuck it in the fire, and your forge will burn hotter for longer, which will do wonders for your steel. Our secret for yours. Only fair. I've always envied Blackthorn. Since the day I became chief, I spent every spare moment trying to match up to the bastard. No amount of sleepless nights at the anvil will ever bridge that gap, though. He's a genius. Plain and simple. The man Dravost needed. But he took all his talent and left. Gifted and free. Is it any wonder I hate his guts? The cinders would mean more coming from you. I need to forgive him first. And that's not gonna happen. Well, you know what they say. Oriflamme weren't built in a day and all that. These things take time. Especially when they involve two geezers who hold grudges tighter than their hammers. But what matters is, Blackthorn's got that twinkle back in his eye. And I'd call that a job well done. So would I. I reckon he's going to be at it a while yet, though, so why don't you head off without us? I'll see that the old git gets home safe and sound. See that you both do. I'll save the cinders till then. All right. It'll be a nice little surprise for him. Коротше, все, чувак врятував These things are going віледж. to take some getting used to. О, бачите, він тут поруч. Give it a week. А де той Wonder why you ever bother with crystals. механізм? Let's run through it again, shall we? Ну дивись, тут подув. А ні, подув є, да? Да, ось, бачите? Да, знизу. Во, подув. Да, от так як я казав, він зробив подув. Просто печка, подув, да, розкаляється. В вогні ж потрібно повітря, правильно, щоб розжечься. Прикольно. Ні, от ну, круто взагалі, що нам показує, да? Тобто світ жив завдяки тільки кристалам, да? Кристали зникли і вони стали як малі діти, да? Вони не знають, як і що робити. А що це в нас таке? А ну-ка, секундочку. А чому це у нас воно не відкрито? Я там був чи я там не був? Ну-ка, секунду, друзі, щось мені стало цікаво. Що це в мене? Що це там таке? А то воно там наче як не повністю відкрите. Так, ми йдемо, все вірно. Так. Угу, Аргон якийсь там. А, боже ж ти мій, що дійсно так? Все просто так? А там так і не відкрилися, да, ось ці от ворота?
Угу. Inaccessible. Да, тут ще повинно щось відчинитися. Ну зараз, коротше, все пройдемо. You deserve a rest. Зліземо. Так, окей, ми все зробили, тут зробили, там зробили, все зробили. Рецепт ми отримали від нашого того дружбана. Зараз підемо, дамо рецепт кузнецу, підемо, дамо інгредієнти ботаніку, підемо, дамо інгредієнти в лікарню і все. Gentlemen, I see you both made it home in one piece. Yeah, well, we didn't want to outstay our welcome. The whole village turned out for a go on the bellows after you left. Everyone except Zoltan has. Didn't see hide nor hair of him. Oh, but that reminds me. I have something for you. The suit back shard recently removed from the equally suit back death of the man setting them on fire produce hot. Ну-ка давай дамо. Pick old Cinder. How'd you come by this? And you're sure he wanted me to have it? I'm sure. He didn't say so, but I think he wants to forgive you. Imagine that. Yeah. You know I could never leave this place, don't you? Every time you put on mail, you and the curse breakers are trusting me with your lives. There's no greater honor for a smith than that. I'm not about to go crawling back to Zoltan for forgiveness, but I will make good use of his cinder. And if that helps save even a single life, then he'll have my gratitude. What was it you said he called me? Huh? A genius? And he spent sleepless night trying to copy me, did he? Sounds like I better get to work. I've got a reputation to uphold. It's good to see you back on form, Blackthorn. I don't know how you Забавно, як він там мене назвав генієм, да? Сподіваюсь, він зможе сьогодні заснути, якщо він вимовив ці слова. bother me sometimes, but I'm grateful all the same. Now, where was I? Oh yeah, about to put Zoltan back in his place. Да. Маленькі Ain't got the радощі. art to tell him how similar they are. Stubborn bastards. Да, життя це соперничество. Да, і коли ти You're not wrong. перемагаєш, ти спитуєш великі Still, відчуття. It's a shame him and Zoltan couldn't let bygones be bygones. No use grumbling about it now, though. Blackthorn's happy. Or as near to happy as he gets. Так, все, друзі, Август. Дякую тобі. Ти до мене взагалі тільки звертаєшся, коли твоєму дружбану Блексміту потрібна допомога. Хоч би рад би так підійшов би до мене і поспілкувався. A diagram detailing the steps to craft a belt to end all belts. Нічого necessary for crafting. А що там за рецепт такий, пояса? А ну-ка, давайте подивимося. Blacksmith. Ну, давай зробимо мені поясочок. So, what it be? Так. Він каже, да, belt. What belt? Угу. Ну от бачите, знову stone, tongue, нема мене. Мене, коротше, роз'явилося, бачите? Пум-пум-пум-пум-пум. А де вони? Слухайте, ну-ка давайте, мені цікаво от подивитися, де їх знайти. Marble Flowers, до речі, я ж його зараз піду, і цей воблин віддам Marble Flowers нашому чуваку, Ну, вони, до речі, всі вони виходять з елітних мобів. Да, тобто тут нема такого, знаєте, що ти пішов і десь там, знайшов. Капець. Ну, подивимося, да, може все ж таки нам вдасться. Ну, поки ми не можемо, да, нічого крафтити. Це ми не можемо, да, і це ми також не можемо. Жаль, прикро. Рецепт є, да, але і то ми зараз ці от цвіти, ми зараз дамо, я так розумію, цьому чуваку, да, тому що це він саме нас послав на завдання. Marble Flowers.
І ми залишимося взагалі без обох інгредієнта. Sid, I can't help but notice that your satchel is twitching in a most... А, ні, Marble Flowers у нас залишається. Бачите, Marble Tendril ми дамо. Yeah. It's your problem now. What an amazing specimen. The flesh positively throbs with vitality. If I can successfully graft this to the Morganbeards... when I successfully graft this to the Morganbeards, I suspect the results will be immediate. I shall begin at once. It is just as I hoped. Witness how the Morganbeards have taken to the blighted soil. How they bloom with heretofore unseen vigor. Why, I dare say such a vine graft would yield similar results when applied to other specimens as well. I'm glad I could be of assistance. You've not only helped us, Sid, you've saved us. Do you recall the extract with which I provided you before? I took a moment to distill some more, but this time with the petals from the invigorated Morganbeards. And would you believe? Its potency has nearly doubled. You must accept this file as thanks for your assistance. The rest, I shall give to Taya. Ой, ну, якісь баночки, да, з'явилися у нас допоміжні. Ну-ка, зараз подивимося, що він нам дав. Так. Necessary for future increasing consumable potential. Прикольно. Ну. Consumable potentially maximized. You have obtained a fill of invigorated Morganbeard extract. Furtherly increase the potential of most consumable, both potion and high potion. Now restore even more HP. Прикольно. You have obtained invigorated Morganbeard extract. Future increasing the potential of most consumables. Так. While strange stone skins and one hard tonic has even longer. Коротше, прикольно. Це типу зілля, яке покращує інші наші зілля. Так же ж чи ні? Чи це типу не зілля, а... А чому я не бачу нічого, блин? Вот. Necessary for future increasing consumable potential. Curiosity. І що це ми... Тобто воно по дефолту, типу, блин, це так працює? Напевно. Ладно. Ну, якщо слухайте, якщо так, то круто. Йдемо, коротше, далі здавати завдання. Так, і тепер нам потрібно піти в лікарню. І здати отой квест, щоб той чувак, який там помирає, щоб мучень в нього більше не було. Sid, heard you were in Canva fetching young Med. Да, ми зустріли в карнавані Міду. Shirley, how can we learn to be clever like Miss Midadol? If Amber and the Lazarus are gone, then... everyone who is Так. Але фігово, щоб ми Діона так і не побачили. Я хотів би з ним поспілкуватися, бо на то він зник, і ми так і не поспілкувалися. Thank goodness you're back. Taya looks like she's about to collapse. Is this what you needed? Yes, it is.
Thank you, Clive. I'm loath to give a patient Alicia, but Taya's right. Sometimes it's all we can do. A single dose dulls even the most agonizing pain, and all other sensation with it. It may be a gentle way to die, but it is death nonetheless. I wish there was another way. How are you feeling? Light, mid-here. Drifting on waves. Good. Just relax. Let the waves carry you to a better place. Thank you, Daya. I'm so proud of you. Цікаво, да, бо хто це такий взагалі до неї був. Він, коротше, вона йому дала якісь обезболюючі, щоб він вже більше не мучився. І він їй наостанок сказав, що він дуже пишається її. He's gone. Thank you, Rodrigo. And you, Clive? I'll see that he's properly laid to rest. The man you helped today was my mentor, back in the Southern Isles, on the front lines of some meaningless war. I was still a child when they shipped me to their triage tents, to treat the wounded with my gift. But in such blighted lands, I was next to useless, until he taught me the true physicker's art, that is, An art we would be lost without. tears of mercy were his gift to the bearers of the world, a respite from the agony of the curse's end. And a kindness Sid would have approved of. You know as well as I what life is like for a bearer soldier, marched from one battle to the next, never knowing which might be your last. A commander may care nothing for the bearer spent in his service, but my mentor's gift gave the dying one fleeting moment of tranquility before the end. I've no tears left, Clive. I've seen too many of my friends taken. Something needs to change. And we need to be the ones to change it. And we will. I promise. I hope so. Так, якщо чесно, щось я. Да, це в общем, людина, якої ми допомагали, це був її вчитель. Да, багато років тому, коли вона потрапила там до імперії, да. Вона там, собственно, з ними познайомилася, да, коли була дитиною. І він її навчив всьому. І він, собственно, зробив якийсь подарок до всіх байерів. І тільки такий не зрозумів, який саме. Типу, подарок, от цей от, який йому вкололи, щоб він, типу, уснув. Чи подарок, до речі, бачите, прикольно, що він тут лежить, його, ну, як продовження. Чи подарок. Щоб, ні, напевно, подарок, щоб можна було цю от метку убрати. Чи що, чи ні, напевно, подарок, те, що можна було так заснути. Блин, от я трохи це от не зрозумів, якщо чесно, який саме гіфт він зробив. Так, ну ладно, коротше, йдемо далі. Що-то, якщо чесно, що за все більше і більше всяких завдань, так відкривається. Ой, та ні, на ти. Мені це потрібно. How may I help you today, Clive? Да. Here you are. Best of luck out there, Sid.
Так, це ми зробили, це ми зробили. Бачите, щось є таке от в оркестрі і у нашого Гіппократа. Останнє, да, на що ми подивимося. І, напевно, на цьому випуску ми будемо прикривати. Да, ми, ну, до речі, непоганий такий випуск, допоміжних завдань вийшов. Да, зараз. Щоб вона просто мене не турбувала більше. Ця от жовта плямка, скажімо так. Так, Гіппократа, що там в тебе таке? Ти в мене давно вже не був таким жовтим. I know my letters. I was wondering when next you'd visit. I have a few new notes that might interest you. То що левелап, напевно, I тому believe you will find він most interesting. це його так світилося. The Southwestern Alliance? Нічого собі, що серйозно? Так. Південно-Східний Союз. Союз укладений між Далмакією і Дачі of Розарія, да, в Розарії. Блин, Далмакія була союзниками з Розарії, ніфіга собі, я цього не знав. У 850 році з метою перешкодити вільному місту в Карнаварі, проголосити незалежність від республіки. Хоча з часом Союз став тристороннім, коли до нього приєдналося Самбрик'ю. А Самбрик'ю — це імперія, да, наскільки я пам'ятаю. Зв'язки між далмакійцями і розаріями залишилися особливо міцними. Розарія ділилася секретами життєво важливих технологій, таких як іригація, а між двома країнами існував вільний обмін дипломатами. Слухайте, ніфіга собі, я не знав, що ми з Далмакією були в союзники, якщо чесно. Це дуже прикольно. Заменкус? А що таке Заменкус? Материнський кристал, який, як вважають, знаходився в північно-східній частині Далмакії. Легенди розповідають, що він був зруйнований у битві між людьми та богами. Битві настільки жорстокої, що залишив по собі великі кратери, які можна побачити і сьогодні. Прикольно. А це саме ми його знищили. І, да, там, по суті, була битва between men and gods, між людиною і Богом. Да, між людьми та богами. A battle so furious that is left behind the great crater. Да, настільки жахливою, що там залишився кратер. Так, а це що таке? The Bank of Gilbar, the Great Leader. Народна релігія популярна у вільних містах Канвера. Золотий Гілберт був легендарним торговцем, який не лише запровадив у Валістеї поняття фіатної валюти, але й заснував найпершу купецьку гільдію. Коли цій же гільдії пізніше було доручено керувати спільною валютою Валістеї, вони обрали назву Гіл на честь свого шановного батька-засновника. Віра організована значною мірою на зразок комерційної організації, а молитви, як правило, є aimed to bright prosperity and success. Типу, о боже мой, вилетіло з голови. Ну, aim — це приціл. Прицілено на типу brighting prosperity and success of business. Спрямовані, да, на процвітання та успіх в бізнесі. Спрямовані. Так.
А це вже третій, да, союз, 859-й. Розарі, Далмакіа і Сабрик'ю. Слухайте, а що Бахамут, виходить, ой, не Бахамут, а Балут, він був взагалі наодинці? Типу, якщо у нас був союз. Трьохсторонній союз закладений у 859 році між Розарією, Далмакією та Сабрик'ю. Да. Його метою було протистояти незалежності вільних міст Карнавара через побоювання, що це може надихнути подібні рухи за незалежність в вищих частинах королівства. Альянс був розпущений у 860 році in light of the attack on Phoenix Gate дійсно, тільки тоді був розпущений Альянс. Офігеть, тобто ми взагалі були в Альянсі. The Alliance was disbanded in 860 in light of the attack on Phoenix Gate. Пожарі, да, атаки на Phoenix Gate. And the dispute over Sambricus' culpability in the affair. Та суперечки про вину Самбрик'юа у всій справі. Despite. Ну да. Якби ви, типу, бет, ні в чому не винувата, да? Все само, блін, да? Так, а це що таке? Magitech. A term that appears in early history. Условия, які знайшлися в ранній історії of the fallen civilization, потеряної цивілізації, and describers their highly advanced magical, які описують їхнє величезне преимущество в технології магії. Нафігася, там, кстати, до речі, і корабль, да? Найвідомішим прикладом якої є дирижабль, aircraft. Вони також виробляють зброю, яку майже не можна було відрізнити від живих істот, але яка за своєю руйнівною силою не поступилася богам з легенд. Дбайливі літописці назвали цих звірів іконокластами якимось там, да? І саме від цього термін походять сучасні ейкони. Ну, коротше, прикольно, в общем, да, ми почитали, да, трохи затягнули, але нічого страшного. Друзі, так, зараз ми вийдемо звідси, а то тут всі там розмовляють. Коротше, друзі, ми на цьому будемо завершувати. Ми вже записуємо майже 1,5 години. Тож, дякую, якщо додивилися до кінця. Це був прикольний випуск, дійсно, багато чого ми дізналися. Тож, дякую вам, друзі. І нагадую вам про коментарі, про подобайки, про підписку. І найголовніше, да прибуде з вами сила. May the force be with you always. Bye-bye.